Футбольний клуб Олександрія влаштував традиційне опитування серед своїх уболівальників. Олександрійські фанати футболу мають визначитися із кращим гравцем року. Про це клуб повідомив на офіційному сайті. Участь у голосуванні можуть взяти усі бажаючі, хто користується соціальною мережею Фейсбук. Для цього потрібно зайти на сторінку футбольного клубу Олександрія у Фейсбуці, вподобати її та залишити коментар з іменем найкращого гравця Олександрійської команди. Також клуб просить фанів зробити репост на свою сторінку або позначити у коментарі друга. Який ще не знає про цей конкурс. Усі учасники голосування автоматично візьмуть участь у розіграші подарунку. Переможця визначить генератор випадкових чисел. Подарунком буде м'яч із підписом гравця, який переможе за підсумками голосування. Минулого року кращим гравцем команди оболівальники Олександрії обрали Романа Яремчука. Третє звання кращого завойовував капітан команди Андрій Запорожан.